Чи Крим і чи зміниться статус півострова? 25 липня Державний департамент США опублікував декларацію, в якій відповів на ці запитання. У Конгресі зміст нового документа роз'яснив держсекретар Майк Помпео. Жорстко і однозначно. Сполучені Штати не визнають і не визнають так званої анексії Криму. Разом зі своїми союзниками, партнерами та міжнародною спільнотою ми підтримуємо територіальну цілісність України. Жодного пом'якшення санкцій не буде, доки Росія не поверне контроль над Кримським півостровом Україні. Ось текст декларації, опублікований на сайті Держдепу США. Стисло, лише три абзаци. Президент України на своїй сторінці у соцмережі назвав цю заяву американської влади історичною. Вітаю історичну заяву Вашингтона про невизнання спроби анексії українського Криму російським агресором. Достойна відповідь гібридним провокаціям Кремля після Гельсінкі. Кримську декларацію підтримали країни ЄС, Велика Британія та Канада. Помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Вес Мітчелл особисто передав текст документа лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву. Заява дає надію. Це в першу чергу для кримських татар дуже важливо. Это моральная поддержка тех людей, которые в условиях оккупации. И кто бы там ни был президентом, такие соглашения, соглашательства с агрессором, вопреки требованиям международного права, наверное, не произойдут. Нас это обнадеживает. Офіційної реакції Кремля на Кримську декларацію не було. Речниця МЗС Росії Марія Захарова кепкувала з доленосності документа у соцмережі. Госдепартамент США випустив Кримську декларацію. Формальний документ. А ведь совместный план действий по иранской ядерной программе и Парижское соглашение по климату тоже недавно было официальной политикой США. Лично Обама так решил. А потом Трамп взял и перерешил. Знаем мы цену этим судьбоносным декларациям. Ця декларація – ніщо. Такий головний інформаційний меседж почули росіяни зі своїх телевізорів. Вона, звісно, нічого ніяк не влече, і ми вже 100 разів заявляли, що Крим – це невід'ємлема частина Російської Федерації, і так воно і буде. А далі можна заявляти і декларувати що угодно. Декларація дійсно не обіцяє повернути Крим, пояснив заступник посла США в Україні Джордж Кент. Але документ гарантує, що Сполучені Штати посилюватимуть санкції проти Росії і тиснутимуть на Кремль політично. Я думаю, що це дуже просто. Навіть три слова українською. Крим – це Україна. Або тільки два слова кримсько-татарською. Крим – Україна дір. Це все. І це означає, що просто неможливо взяти і охоплювати територію через силу, як Росія зробила в Криму 14-му році. Декларація Держдепу – це нагадування, що Росія – країна-порушник, кажуть експерти. Коли Росія окупувала Крим, силою змінила кордони іншої держави – України. Порушила Будапештський меморандум, а відповідно й порядок у світі, встановлений після Другої світової війни. Кримські питання якраз і спровокувало цю ситуацію. Це прецедент. Порушення основоположних принципів міжнародного права, з чим не може змиритися західний світ. У тексті документа Кримську декларацію порівнюють із декларацією Велеса 1940 року, названу за іменем держсекретаря США Самнера Велеса. Тоді Радянський Союз ввів свої війська України Балтії і захопив їх. У СРСР окупацію назвали добровільним приєднанням. Декларація Велеса засуджувала окупацію Литви, Латвії та Естонії. Документ був чинним до 1991 року, поки країни Балтії не здобули незалежність, бо Радянський Союз розпався. Декларація Уельса говорить, що Сполучені Штати не визнають територій, захоплених силою. І, власне, ця калька розповсюдилась і зараз на Крим. Попри свою значущість, Кримська декларація не має юридичної сили, кажуть знавці міжнародного права. Це чітка політична позиція. Це не є державним документом, який би формулював позицію всієї країни та фактично зобов'язував різні гілки влади до певних дій щодо Криму. А в першу чергу, звичайно, головна мета – це те, що невизнання анексії Криму з боку Російської Федерації. Декларація не означає, що Сполучені Штати допомагатимуть Україні повернути Крим. Ухвалений документ – це ще більша ізоляція Криму. Це не означає, що Сполучені Штати Америки будуть докладати зусиль, щоб повернути цю територію України. Очікувати цього абсолютно не приходиться. Це означає, що
американські компанії не будуть працювати на території Криму, інвестицій американських не буде на території Криму, поки існує ця декларація. Це означає, що судна торгівельні під прапором Сполучених Штатів Америки не можуть заходити в порти Криму. Чи відомо самим кримчанам щось про декларацію, ухвалену у Вашингтоні 25 липня? Ми запитали про це жителів півострова. Пускай вводять любые санкции. Мы Севастополь, мы всегда выстоим и будем стоять. Две обороны прошли и третью пройдем. Санкции для нас ничего. Нам ничего не известно по этому поводу. Как они относятся к Крыму, мне в принципе все равно их мнение. Главное, что Крым вошел в состав России. Моя точка зрения, что она не повлияет абсолютно на ход американо-российских отношений и вообще не повлияет на ситуацию. И у меня лично нет ощущения, что, скажем, захватив Крым, Россия совершила какое-то страшную несправедливость в отношении жителей Крыма. Мне все равно, украинский или российский, это мой родной, понимаете? Я украинка по национальности. Да уже об этом пора забыть. Крым российский как был, так он и есть. И уже вопрос решен. И никто тебе больше его не отдаст. У 94-му році, коли Україна відмовилася від ядерної зброї і гарантували суверенітет та безпеку, непорушність існуючих кордонів прописали у Будапештському меморандумі. Ці зобов'язання мали виконувати країни-підписанти – США, Велика Британія та Росія. Дмитро Євчин, Павло Холодов, Микита Ісайко, Крим Реалії.